відреагував на рішення ЄС і п'ятий президент України Петро Порошенко, потролив автократа Путіна та наголосив, що наступним кроком має бути членство в НАТО. Ну що, Путін знову всіх переграв? Україна – кандидат члена ЄС. І як каже Маршак, що не робить дурак, все він робить не так. Чекаємо членства в НАТО. Жму руку, обнімаю.